У Кропивницькому провели благодійний ярмарок «Рука допомоги». На території храму Різдва Івана Хрестителя зібрались переселенці та містяни, аби підтримати постраждалих внаслідок землетрусів у Туреччині. Волонтери організували частування кулішем із варениками для дітей, солодку вату, аквагрим та караоке. Загалом за півтори години ярмаркування зібрали майже 13 тисяч гривень. Ми дуже добра нація є. Ми хочемо також ділитися з тими людьми, які є за межами нашої батьківщини, в інших країнах світу, які потребують нашої допомоги. Ми збираємо, щоб потім спільно від імені Карітасу України передати певну ту суму, яку ми назбираємо, передати в якісь міжнародні благодійні фонди, які з певністю і підуть на потреби тих людей, що постраждали від землетрусу.